цю, а це буде вірш про щасливе кохання. Знаєте, поети завжди пишуть про нещасливе кохання, знаєте, так? Ну, бо воно ж якось там надихає. А чим закінчується щасливе кохання? Одруженням, так? І далі що починається? Клопоти. Отже, такий маленький-маленький вірш про клопоти. Ну, він такий, ліричний. Клопоти кличуть, клопоти топлять. День догорів, як у лампі газ. Гріє долоні печена картопля, спогади, тиша, усе гаразд. П'ятниця, вечір, коти і квіти. І знову доручено Богом мені любити кохану і бити, бити байдики з нею у вихідні.